Тож, Канада. Заворожуючі озера, мальовничі гори та, здавалось би, високий рівень життя. Але чи це справді так? Я покажу, що з цього правда, а що просто красива картинка. В цьому епізоді ми дослідимо переоцінений шарм Ванкувера, зачепимо історичну частинку Отави та розкриємо європейську атмосферу Монреаля. Також поговоримо про пожежі і торнадо, розвіємо міф про безкорупційну Канаду та поговоримо про місцеву їжу. І звісно ж я вийду на кілька гір та озер, а також покажу відомий парк Банф у найкращий можливий час. Та розкажу, як так склалось, що їх будували українці, і де насправді знаходиться найбільша писанка у світі. Тож, заварюйте чайок, беріть смаколики та починаємо. Я прожив у Канаді більше 3 років і тому маю непогане уявлення про цю країну. Тож думаю, що я зможу розказати щось нове та цікаве про неї. Зазвичай не прийнято показувати негативні сторони країни у соціальних мережах, адже це просто погана картинка, яка людям не подобається, а ще більше людям не подобається змінювати своє враження про ті чи інші речі або ті чи інші країни. А особливо це стосується Канади, адже онлайн та на папері ця країна чи не найкраща в світі. Але чи справді воно так? Більшу частину свого докопування до цієї країни я залишу при собі, а вам постараюсь показати її з кращої сторони і вкласти весь негатив всього у 6 хвилин з майже 1,5-годинного відео. Тож, гайда! А почну я з Ванкувера, так як це місто, у якому я прожив найдовше і яке, на мою думку, найбільш переоцінене з усіх. Але спершу я хотів би зауважити, що транспортна система у Ванкувері найрозвиненіша та найзручніша в Канаді. І це величезний плюс. Тут за 10 місцевих гривень можна купити ось такий квиток на цілий день, який дає право без обмежень користуватися усіма автобусами, метро, яке тут називають SkyTrain, тобто небесний поїзд, і навіть паромами. Ванкувер є досить типовим містом у американському стилі, тільки ще має свій порт, який приймає близько 1,5 мільйона туристів на сезон. Всі ці туристи зазвичай припливають сюди, щоб подивитись на ці висотки, сам порт, парк Стенлі, про який я ще розповім, і на оцей паровий годинник. Але буквально за 200 метрів від цього годинника відкривається зовсім інший світ, який зазвичай не показують. Це Хейстінг-стріт, вулиця, яка є легендарною серед мешканців Ванкувера. Адже починається вона у самому центрі міста, і вона є таким собі центральним осередком наркозалежних і безхатьків. На жаль, це є загальна тенденція великих міст по всій Канаді. Ці люди за офіційними заявами влади є безхатьками за власним вибором, і потрібно їх підтримувати і піклуватись. Але проблема полягає у тому, що діє прогнивша система, на якій просто відмивають гроші. А все дуже просто. Є організації, які отримують мільярди доларів від держави на те, щоб забезпечувати безхатьків та допомагати їм стати на шлях праведний. Але загвоздка в тому, що сума коштів залежить від кількості тих самих бездомних. Тому ці організації спрямовують кошти не на лікування фізичне чи психологічне, або допомогу з саморозвитком і отриманням роботи, а на безплатні наркотики та кишенькові гроші. Так, у Канаді вони мають право і радо ним користуються отримати дозу тяжких наркотиків у лікарні. І так, саме тяжких наркотиків, адже звичайна марихуана чи щось легеньке їм уже просто не цікаве. І тому кількість мешканців на Хейстінг-стріт росте з року в рік, як і сума коштів, яку Канада виділяє на так звану допомогу. І щороку ця сума росте і росте, і у 2023 році вже досягла 30 мільярдів доларів на рік лише на фінансування соціальних послуг для бездомних. Це щось, як у нас виділяють гроші на кладку бруківки компаніям, які заробляють на ремонті бруківок. І нікого не цікавить, як так виходить, що та компанія, яка кладе бруківку, зацікавлена в тому, щоб воно було неякісно, і вони потім заробили на ремонті. І ось так от просто безперервно по колу і безкарно все робиться. Давайте до позитиву. Безспорною перевагою Ванкувера є природа. На відміну від інших великих міст Канади, таких як Торонто, Отава, Монреаль, тут не потрібно їхати 3, 4, а то й 6 годин машиною, щоб добратись до природи, гір, озер. Тут плюс-мінус за 30-40 хвилин
без пробок, якщо можна дістатися або до океану, або до гір, або до величезних озер, а часто і до всього цього разом. І про це я розповім вже зовсім скоро, але спочатку парки Ванкувера, а точніше головний центральний парк – парк Стенлі. У Ванкувері є десятки, якщо не сотні маленьких і середніх парків, розкиданих по різних районах. І всі вони гарні, доглянуті і, в принципі, непогані. Але цей точно виділяється. Почнемо з того, що він розташований у самісінькому центрі міста, у пішій доступності від порту і Canada Place. І от у такій центральній частині міста виділили 400 гектарів землі, що для порівняння є на 60 гектарів більше, ніж Централ Парк у Нью-Йорку. Окрім звичних для нас речей по типу дерев, галявин і будочок з їжею, тут є немало кілометрів диких по місцевих мірках стежок, класні оглядові майданчики, закинутий вольєр полярних ведмедів і навіть 3 пляжі. Але так як це Північний Тихий океан, вода тут рідко піднімається до купабельної температури, і в основному люди приходять просто чисто позагорати, погуляти, покататись, пограти якісь пляжні ігри і, звісно, насолодитись заходом сонця. Я обійшов цей парк вздовж і впоперек, але це забрало у мене 8 годин постійної швидкої ходьби. Тому можу з впевненістю сказати, що парк величенький, красивий і тут є на що подивитись. Єдине, до чого тут можна докопатись, це те, що неважливо, як далеко йти в ліс, у вас не вийде позбутись шуму машин чи гелікоптерів. Прямісінько посередині цього парку проходить широка хайвейна дорога, яка веде до району Північного Ванкувера. І тут постійно проїжджають машини. Також парком можна проїхатись довкола і до основних точок огляду. Ну і звісно ж, більшість людей просто приїжджають сюди на кілька хвилин, щоб пофоткатись. І от якщо виключити фонову музику і повернути у відео реальний звук, так виглядає і звучить найтихіша частина парку, яку я зміг знайти. Так, не ахті. Але це не дуже впливає на загальне враження від парку. А особливо мені сподобалась берегова лінія. Тут є дорога тільки для велосипедистів і ролерів, без машин, чистий пляж і кілька фудтраків, де можна купити морозиво або щось поситніше. Я особисто надаю перевагу природі, а не містам, а у випадку з Канадою це вподобання множиться на 10. І почнемо ми з Sea to Sky Highway. Це така красива назва кількасоткілометрового проміжку дороги з офігенними краєвидами, яка починається прямо з вище згаданого парку Стенлі. І як тільки ви перетинаєте міст з Ванкувера, починаються канадські краєвиди з фільмів і соціальних мереж. І вони зовсім не перебільшені, не прикрашені і не зафотошоплені. Практично кожних 15 хвилин краєвид змінюється. На цьому маршруті є сотні, якщо не тисячі хайкінгових трейлів в гори, сотні озер, десятки водоспадів. І все це не перебивається вивісками з рекламами, чи висотками, чи заводами. У зв'язку з тим, що моя робота передбачала тисячі кілометрів їзди по західній частині Канади, я цю частину хайвею проїжджав десятки разів і мені все одно не приїлись ці краєвиди. Також я мав нагоду кілька разів полазити тут по горах, але цього разу у мене було тільки 2 дні часу і цього недостатньо, щоб показати найгарніші хайки. Але все-таки я щось зазняв. У перший день я мав на меті вилізти на озеро Гарібальді. Десь за годину їзди від Ванкувера, з'їхавши з головної траси, ми попадаємо на маленьку дорогу до початку маршруту. І так, дороги в Канаді далеко не ідеальні. А якщо не брати до уваги головних великих трас, то дороги нічим не кращі, ніж у нас в Україні. Насправді на цій стежці, на цьому трейлі нічого надзвичайного. Але тут відсутнє те негативне, що є у нас. Це дуже популярний маршрут, і, як ви бачили, тут було десь біля 150 запаркованих автомобілів. І це в будній день вечором. Але при цьому я не побачив жодного фантіка на всьому маршруті, жодної викинутої бутилки чи будь-якого сміття взагалі. Також маршрут достатньо гарно зроблений, щоб спокійно могла доїхати евакуаційна машина при потребі. Але при цьому немає жодного навіть натяку на те, що тут коли-небудь проїжджала хоча б якась машина чи мотоцикл. І це ще навіть не заповідник. А що відбувається у нас в Карпатах? Плюс-мінус всюди можна або побачити болотяні сліди, або хоча б почути істот, які вирішили покататись по горах. Сам маршрут має 9 кілометрів, але без гострих підйомів ці 9 кілометрів не здаються проблемою.
Свіже повітря величезного лісу, прохолодний тіньок і джерельна вода роблять похід ще кайфовішими. Що цікаво, так я тут побачив просто гору білих грибів прямо попри дорогу. Настільки багато, що їх запах просто було чути в повітрі. Просто попри стежку. Коротше, один кінський білий гриб, другий величезний білий гриб і третій просто взагалі гігантський. Він, правда, вже підуставший, але для порівняння більший за ладонь. Вже за 2,5 годинки я дійшов до озера, трошки не встигнувши на захід сонця. Взагалі, я обожнюю походи з ночівлями, бо це дає можливість справді відключитись від буденного життя і кайфувати від природи. На жаль, цього разу у мене не було достатньо часу, а це місце варте того, щоб тут затриматись подовше. Я зустрів кілька людей, які прийшли сюди ночувати. Тут для таких є кілька облаштованих альтанок, туалет і отакі ланци, щоб на них вішати рюкзаки з їжею. Це для безпеки, адже ведмеді тут не те, що не рідкість, а практично буденність. Так як я був обмежений по часу і не хотів вертатись до машини в глуху ніч, я побув тут менше годинки. Трохи погуляв, поспілкувався з іншими туристами і подумав собі. Тут є все. Захід сонця, озеро, гори. Ну хіба можуть бути кращі умови для шавухи, ніж ці? А перед тим, як рушати в нічну дорогу назад, ще політав дроном. Коли я вже знову був майже в лісі, я побачив, що захід сонця я таки не пропустив, бо кольори стали ще інстаграмніші, і я мусив знову витягнути дрона. Тоді я ще не знав, що це був останній вдалий політ цього дрона. Десь приблизно отак мав початися мій ранок. З кави, озера, краєвидів, розслаблений, спокійний. Але ні.
На жаль, почався цей ранок з того, що я дуже сонний, змучений, невиспаний. Вирішив, що найкращою ідеєю буде політати дроном і зазняти схід сонця. І пішло зовсім не так, як я планував. Слава Богу, у мене є DJI-страховка, я купив її разом з дроном. І от подивимося, як вона працює. Я до кінця відео дам знати, чи вони мені вислали новий дрон, чи не вислали новий дрон. І навіть не до кінця відео, а зараз. Це перший раз в моєму житті, коли я купляв хоч щось зі страховкою. І воно мене, в принципі, врятувало. Через 2 тижні після того, як я заповнив формочку і відправив дрон їм десь кудись там в Угорщину, мені вже прийшов новий дрон, абсолютно повністю новий. І замість того, щоб заплатити за нього 800 євро, я заплатив всього 70 або 65 євро. Загалом досвід з DJI Care був приємний, трошки з ними посварився, трошки попереписувався, але в кінці кінців я зекономив приблизно 700 з копійками євро. Тому всім рекомендую. А наразі повернемось до Канади. А точніше до Віслера, найбільшого гірськолижного курорту Канади. Це містечко має всього 14 тисяч населення, але щорічно сюди приїжджає понад 2 мільйона туристів. Це щось як Яремче плюс Буковель разом і на максималках. Тут дуже розвинена інфраструктура, купа зручностей і при цьому всьому не знищена природа. До 1932 року це містечко називалось Лондонською горою, бо зазвичай туман тут сидить дуже низько. Але ця назва зовсім не пасувала гірськолижній темі, і тому її поміняли на Whistler. Нашою було б щось типу Свистівці. В честь свисту, який видає бабак, якого ви по-любому десь та й бачили. Maybe that is the colony. Maybe we just don't stay still long enough usually. I can see 2 over there, and there's one beneath us. We've fed here, we've made some sense. Це містечко в першу чергу є потужний гірськолижний курорт з купою галочок у книзі рекордів Гіннеса. Тут навіть проводились зимові Олімпійські ігри 2010 року. Але, як бачите, лижників тут літом небагато, тому і говорити про це зараз якось не підходить по картинці. Бути в Канаді і не піти в похід в гори – це як бути в Римі і не бачити Колізею, тому я пішов в похід. Моя ціль – це попасти на одноіменну гору Віслер, і я пішов у туристичний центр запитатись, як мені це зробити. Одним словом, в цьому центрі мені сказали, що є 2 варіанти. Один – це заплатити $90 за гондолу, яка відвезе мене наверх, вниз і між горами. А другий – це пройти пішком трек. 25 кілометрів в одну сторону. Ну і так як в мене часу, в принципі, є предостатньо, то я вже перевдівся і готовий йти гуляти. Бляха, 90 баксів – це просто жесть. За гондолу і то навіть в несезон. Піших маршрутів, як тут виявилось, є небагато. Це все-таки лижний курорт. Літом тут більше виїжджають на гору на гондолі, дивляться і їдуть назад. Для любителів велоекстриму тут є кілька маршрутів, які місцями перетинаються з пішими. Такого перехрестя я ще не зустрічав в горах. Початок маршруту був дуже шумний через велосипеди і звуки підйомників, але десь за годинку почалась атмосфера усамітнення, заради якої я з радістю готовий йти десятки кілометрів, навіть вгору. Якщо чесно, я навіть втішився, що я зажав 90 баксів і вирішив дістатись на гору на своїх двох, адже я був, мабуть, єдиним таким того дня.
Я насправді ще не є на самій вершині, але я вже вийшов на останній горбочок перед вершиною. Тобто я прийшов аж за отого такого зеленого горбочка. 1, 2, це третій, останній. Але я вже маю деякі враження, якими хотів би поділитися. Загалом цей маршрут дуже вартий того, щоб на нього йти. Воно абсолютно немає змісту платити ті $90 за людину, щоб піднятися сюди. По-перше, я не зустрів жодної людини по дорозі, яка би йшла за мною. Тобто я нікого не догнав і ніхто мене не догнав. Загалом зустрів десь, може, 4 людей, які спускались. І це абсолютне офігенне усамітнення і спокій. Друга класна штука – це, звісно ж, краєвиди. Тут починається все так не дуже, тому що там ті гондоли, там велосипедисти, шум, машини, всяка фігня. Але буквально через годину починається лісочок, а за лісочком поля, а за полями гори. І гори тут гори – це гори. Також тут дозволений кемпінг, тобто прямо просто де-небудь кинути палатку, як у нас, не вийде, не дозволяється. Хоча загалом тут рейнджерів нема, тут ніхто не перевіряє. Але не бажано. Але тут є безплатні кемпінг-сайти, на які просто потрібно наперед зареєструватися і можна собі класно переночувати. І це, в принципі, все, що я хотів сказати. І в мене залишилося ще 1,5 години, щоб дойти до гори Віслер. Інакше я буду в повній дупі. Тому що штука така, що виїзд платний $90, але спуск безплатний. Тобто така нагорода для тих, хто не лінивий і може прогулятися. Але остання така гондола спускається через 1,5 години, і тому якщо я не попаду на неї, то мені прийдеться спускатися пішечком назад оцих 23 кілометри. І я цього дуже не хочу робити. Трошки підстава. Я прийшов до цього підйомника, а це, виявляється, не той підйомник. І цей взагалі не робочий, це чисто для лиж на зиму. І карта в мене, звісно, не скачені ніякі. Подивився, що є, що видно на Google Maps, то виглядає так, що мені капець. Мені треба 3 кілометри майже пробігти за 40 хвилин. Щоб встигнути. Навіть не витягую камеру, щоб нічого зняти, так чисто з телефона. Так що, таки, дам знати, чи доживу, чи встигну, чи добіжу. Це гострота цієї сервіс роуд, надіюсь, що останньої частини цього хайкінгу. І просто тупо по дорозі під таким кутом я пиляю. Аж від того підйомника знизу. Я дійшов. Я живий. І це головне. І насправді в мене ще є цілих десь хвилин 20. Поки оці всі люди всадуться. І тому я вирішив прогулятися ще на одну точку. В принципі, тут такий класний підвісний місток, який веде до якогось в'юпойнта. І туди ми зараз підемо. Так, і насправді виявилося, що я був неправий. Той підйомник, який я бачив, що зовсім не мій підйомник. І, відповідно, я ще дуже довго гуляв. І тут є всі 25 криті кілометрів, я думаю, що навіть 27. А для наступної частини відео я апгрейднув свою команду і найняв сценариста, бо він вирішував, де і коли ми маємо зупинятись. Оператора, бо він наполягав на тому, що він має знімати все на камеру і дрона.
і водія. А якщо чуть серйозніше, то це мій брат і мої племінники, які вирішили поїхати у Калгарі до друзів і запросили мене під'їхати з ними до ще цікавіших і ще красивіших гір та озер. Відстані у Канаді у десятки, а подекуди і у сотні разів більші, ніж в Україні. Без порівняння важко собі навіть чітко уявити, наскільки тут все далеко одне від одного. Наприклад, від великого міста Ванкувер до найближчого великого міста Принц Джордж 800 кілометрів. Це як від Львова до Одеси. До наступного – Калгарі – майже 1000 кілометрів. А це вже як від Харкова до Івано-Франківська. І на всьому цьому шляху до цих міст будуть лише маленькі містечка і села. Тобто, щоб добратись з одного великого міста до іншого, треба проїхати плюс-мінус 10 годин. І це на західному побережжі Канади, поблизу Америки. У менш заселених провінціях ці відстані ще більші. А населення в лапках таких великих міст не дотягує навіть до наших обласних центрів. Але тут Канаді є за що поставити лайк. У 1950 році тут почалось будівництво трансканадського хайвею, і через 12 років було успішно завершено. Ця дорога є абсолютно безкоштовною, в дуже класному стані і пролягає на цілих 7820 кілометрів. Тут уже важко давати якісь порівняння до українських відстаней, але щось плюс-мінус як катнутись з Києва до Амстердама і назад. І знову до Амстердама і назад. І ще разок до Амстердама. Одним словом, ці відстані не дуже накладаються на європейські уявлення. Починається ця траса на Ванкувер-Айленді на заході і закінчується на острові Кейп-Бретон на сході. Але що найважливіше для нас, це те, що вона веде до найвідомішого, найінстаграмнішого і найвідвідуванішого парку Канади. І почнемо ми з вокзалу. Так, саме з вокзалу. Адже саме в честь цього вокзалу був названий національний парк Банф. Це містечко, одноіменне з національним парком, має всього 8 тисяч населення, але є серцем канадського туризму. Воно розташоване прямо всередині національного парку і просто насолоджується безперервним припливом туристів. Тут є кілька музеїв, чимало ресторанчиків і готелів, але все це ніщо в порівнянні з краєвидами у місті. На перший погляд може здатися, що це надто перфекціоністично і так ніби сплановано. І якщо вам так здалось, то ви праві. Ця місцевість була відкрита наприкінці 1800-х років, коли місцеві робітники, які прокладали колії в цих краях, наткнулись на гарячі води, які в поєднанні з такими краєвидами мали стати туристичною заманухою і прекрасним бізнесом. Але почалась суперечка між великими бізнесами, і щоб сильно не розбиратись, кому що має належати, канадський уряд вирішив, що краще буде, якщо це належатиме державі. Тому у 1855 році вони просто оголосили про відкриття Banff Hot Springs Reserve, який став першим національним парком Канади. Основними бенефіціарами з туризму тут були держава і канадська тихоокеанська залізниця, тому інвестиції вливали сюди просто вагонами. І так як ця місцевість ніколи не використовувалась ні для чого, крім туризму, і не планувалась для звичайного населення і обробки, а чисто для бізнесу, тут все дуже добре організувалось і збереглось. Наприклад, ось ця центральна алея містечка з просто ідеальним видом на гору зовсім не випадковість, а спланована замануха.
І вона спрацювала. Щороку цей парк відвідує понад 4 мільйони людей з усіх куточків світу. А фотки та відео з цього парку заворожують і здаються нереальними. Особисто мені ще сподобались назви вулиць. Замість звичної системи назв у Канаді, де вулиці називають цифрами, просто вулиця 1, будинок 10 і так до вулиця чи авеню 100, будинок 20, тут вулиці названі іменами тварин. До прикладу, вулиця Білочки, Журавля, Оленя, Ведмедя і так далі. Я побачив тут тільки 2 вулиці, названі не так. І це головна вулиця, Banff Avenue, та вулиця Залізнична, де є вокзал. На момент заснування парк мав площу всього 26 квадратних кілометрів, а вже до 1930-го розширився до 6,5 тисяч квадратних кілометрів. Не дивлячись на те, що у розвитку місцевості були зацікавлені величезні компанії та корпорації, основним поштовхом для розвитку були українці. Так, я теж здивувався, коли про це дізнався. А дізнався я зовсім випадково. На шляху з Банфу до Ванкувера ми зупинились взяти кавки в якомусь маленькому селі в непримітній придорожній кафешці. І вже коли я виходив, мені кинулось в очі слово «Ukrainian» на місцевій дошці оголошень. Потім я прочитав, що там щось зв'язано з вшануванням пам'яті і концентраційними таборами. Тоді я почав шукати і відкривати для себе цілу сторінку з історії Канади та українців, про яку я раніше не знав. Справа в тому, що десятки тисяч українських емігрантів приїхали сюди в пошуку кращого життя ще у 1800-х роках, щоб вберегтись від Російської імперії. Ну, і якщо так коротко, то багато українців оселились у преріях і горах, недалеко звідси. До речі, саме у цій провінції розташована найбільша писанка у світі за кілька годин їзди від Банфу. Українці тоді були роботящі і тому бралися за будь-яку тяжку роботу, щоб освоїтись на нових диких землях. Але коли спалахнула Перша світова війна, тисячі українців почали ув'язнювати у концентраційних таборах. Тоді не дуже розбиралися, хто хороший, хто поганий, і тому просто всі, хто приїхав з земель Австро-Угорщини, садили. Одним з таких був Банф. Кілька десятків тисяч було залучено до неоплачуваної роботи у жахливих умовах. І саме у таборі Castle Mountain Internment Camp умови вважались винятково тяжкими і шкідливими. Звісно ж, корпорації та держава розуміли, яку вигоду вони можуть отримати. Ці практично раби проклали дорогу до, мабуть, найпопулярнішого озера та готелю в Канаді. Також саме вони видобували та обробляли каміння для будівництва та розширення цього самого готелю. І вони ж прорізали величезну частину туристичних стежок та маршрутів у цьому парку. Але найгіршим було те, що навіть після закінчення війни ця практика продовжилась ще на цілих 2 роки. Навіть зараз уряд Канади виділяє мільярди доларів просто, щоб додати одну додаткову смугу руху поруч з уже існуючою дорогою і інфраструктурою та наявною технікою. В ті ж часи це все робилось без техніки, практично руками. Загалом українці є величезною частиною канадської історії. Навіть коли іноземець здає тест на отримання канадського громадянства, йому необхідно здати тест на знання історії Канади. І там є запитання про українців у розділах про раннє освоєння і ось ці самі табори. Помимо цієї негативної сторінки в історії Канади було і сотні позитивних. Та що мені найбільше до вподоби, це те, що Канада офіційно визнає свої помилки минулого, вибачилась перед українцями і Україною і задонатила мільйони доларів на підтримку та розвиток української історії, мистецтва, освіти у Канаді. До речі, Канада була другою країною у світі, яка визнала українську незалежність зразу після Польщі. А деякі свинопси досі кажуть, що Голодомор – це всього-навсього не врожай і так історично сложилось. І навіть не можуть визнати своєї провини. Про канадо-українську історію можна розказувати ще дуже довго. Але це все-таки влог про мандри, а не історію. Тому гайда назад до Банфу. І тут на кілька секунд вернемось до нашого таймеру. Шлях до найвідомішого озера Канади був прокладений ще у 1902 році. І з тих пір був безкоштовним і доступним для всіх, аж до 2023 року.
коли влада вирішила закрити проїзд усім, окрім мешканців готелю, прямо на березі озера, де ніч стартує від $1500. Як варіант, дозволяють скористатися їхніми ж приготельними автобусами. Але коштуватиме така поїздка $35 з людини за 10-15 хвилин проїзду. Тобто нам чотирьом це було б $140. Але навіть якби ми були готові викласти такі гроші, нічого б не вийшло, бо всі поїздки на цей день давно розпродані, і найближче була на наступний день десь аж під обід. Але озеро Луїз все ще відкрите. Тому ми заїхали туди на 5 хвилин, подивились, фотографувались і розвернулись. Потім я попрощався з хлопцями і рушив далі сам. Бай! Ой, я й лишився сам. Зараз 6 година вечора. Захід сонця показує, що має бути приблизно в 9:30, тобто 3 години. І якраз рівно 3 години мені потрібно, щоб дойти до озера Морейн. До того озера, до якого я хотів би дойти. І десь там шукати місце, де можна кинути палатку і заночувати. Так що буде видно, як там піде. Тут, як варіант, можна було йти цією проїзною асфальтованою дорогою, але я вже нею ходив кілька разів і знав, що вона дуже одноманітна. Тому на першому ж роздоріжжі я звернув на маленьку стежку. Це на 1 кілометр більше, але набагато цікавіше і тихіше. Десь за кілометр від озера я спустився на основну дорогу, так як уже темніло і я не хотів йти темним лісом з вивісками «Обережно ведмеді». На захід сонця я не встиг, але там і не було на що встигати. На жаль, я приїхав у хмарні дні і тішився, що хоч не було дощу. Тут є одна зімпровізована точка огляду, з якої зазвичай знімають це озеро, от туди я й поліз. Пізнім вечором, коли останній шаттл забирає останню групу туристів, тут стає максимально красиво і тихо. Ті, хто приїхав у готелі, там і сидять. І я мав весь цей простір для себе. На жаль, було вже пізно і мені потрібно було знайти місце під палатку і поспати хоч трошки, адже я вирішив прикинутись в 5:30, щоб подивитись на схід сонця. Тому я тільки повечеряв у цьому ресторані під відкритим небом з нереальним видом і пішов шукати, де притулитись на ніч. На годиннику 6 ранку. За планом тут мав бути епічний просто схід сонця. Мега холодно, так як я вдівся, м'яко кажучи, не по погоді. На 0 градусів. В мене є тільки от літні штани, кросівки, батник і термуха. Можна і потерпіти трошки мороз за такі краєвиди. Окрім краєвидів, тут особливо нема чого робити, але в таких місцях і не хочеться нічого робити, крім як насолоджуватись красою природи. На жаль, я не можу вам показати якихось зачаровуючих кадрів, як у фільмах з дрону, адже по логіці теперішнього канадського уряду дрони надто гучні і знищують місцеву флору і фауну.
От машини, автобуси і цілі фури не гучні. Сотні туристів не гучні. І навіть величезна техніка, яку сюди завезли для копання цих фундаментів і будування котеджів, не шкідливі і не гучні. І навіть просто прокладена траса посеред дикого парку, перериваючи дику природу, не шкідлива і не гучна. А найгіршим злом вважається малесенький дроник 250 грам рекреаційний. І за це можна отримати штраф аж до 25 тисяч доларів. Зате, якщо ви не простий смертний подорожуючий з маленьким дроником, а людина при грошах, ви можете орендувати собі гелікоптерний тур або купити дозвіл на знімання з комерційного дрона. Адже коли ти платиш кілька тисяч доларів і літаєш з комерційним дроном, який з розміром в пів гелікоптера, ти не лякаєш пташок, а тільки коли ти літаєш маленьким рекреаційним дроном. Тут хотілося б розвіяти міф про те, що Канада – це безкорупційна країна і що тут нічого не порішаєш, як у нас. На рівні звичайних буденних справ по типу довідки чи якогось документу без черги, кращого сервісу в лікарні чи місця в університеті тут справді не порішаєш. Але канадські олігархи і політики абсолютно нічим не відрізняються від українських. Це місце є національним парком, і за планом воно би все мало належати державі, все би мало бути для людей. Але, звісно, воно не так. Щоб ви розуміли, 5 років тому, коли я тут був вперше, тут не було жодного з оцих всіх будиночків, тільки ось ця одна основна будівля. Але конкретно цей центр з'явився тут ще на початку 1900-х років. І відтоді його тільки відновлювали і трошки розширювали, аж до недавна. А ще всього 2 роки тому сюди можна було просто під'їхати своєю машиною, запаркуватись на безкоштовному паркінгу, привезти своє каное, яке від сили коштує 50 євро на Амазоні, і безкоштовно покататися на цьому озері і без проблем. Хто ж не мав свого, міг орендувати це за 70 доларів. І тоді я вже побачив, що тут їздили величезні фури і ескаватори, починаючи будівництво оцих всіх котеджів. Що ж я побачив цього року? Цього року дорога перекрита Державною парковою службою, щоб не допустити проїзд простих людей. Ціна каное виросла вдвічі за всього-навсього 1 рік, бо вже немає варіанту привезти своє, і єдиним варіантом, крім як на своїх 2, залишилось їхати сюди автобусом за 35 доларів, як я й казав раніше. Ніч у найменшому номері в несезон тут починається від 1000 доларів. В сезон все зайнято і ціни йдуть по кілька тисяч доларів за ніч, якщо брати цілий котедж. Це все знаходиться в приватній власності, і лише ці автобуси заробляють кілька тисяч доларів просто в день. Якщо банально порахувати, що проїзд коштує 35 доларів на людину, в автобусі є приблизно 40-50 місць, і таких автобусів їздить 2 кожних півгодини. Тож розумієте, які гроші тут крутяться. Також, щоб підкреслити вищість тих людей, які тут орендують і ночують в цих супердорогих котеджах, навіть ось цей туристичний центр поділили на 3 частини. Перша невелика частинка – це є сувенірний магазин. Друга, зовсім малесенька частинка – це є маленька кав'ярня, в якій простим людям можна купити кавку чи якийсь мінімальний снек після того, як вони простоять в черзі 30-40 хвилин. А 3/4 всієї цієї будівлі, яка ще зовсім недавно була просто притулком для туристів, виділили як ресторан для обраних, у який всім іншим зась, навіть якщо б хотів щось придбати і мав всі гроші світу. І все це відбувається прямо у серці канадського туризму, у найвідомішому парку, на найвідомішому озері, у найпопулярнішому просто місці Канади. Ну, може, крім Ніагарського водоспаду. Уже за 30 хвилин почали прибувати автобуси з туристами, і з ідеального місця ця краса перетворилась у звичайну туристичну замануху. Ми всі разом полізли на цей маленький насип і почали шукати ідеального місця для сходу сонця. Я виліз на цей камінь, щоб мати трошки покращий вид, і почав чекати. Через хмари ніякого особливого сходу сонця не було, а людей стало забагато, тож я вирушив далі. Насправді тут нереально красиво, тут купа офігенних місць, я випив каву, я вже задоволений всім. Але час вертатися в місто. Тим, як покинути парк, хотів би розказати про ще одну позитивну сторону парку, а саме кемпінги.
Просто кинути палатку де захотів тут небезпечно через велику кількість диких тварин. Заборонено і досить серйозно штрафується. Кемпінгів є небагато і всі треба наперед бронювати, бо часто немає місць на той самий день, особливо в літній сезон. Але в цю ціну входить безпека, дрова для ватри, парковка для машини, кухня загального вжитку і просто гарні прогулянкові стежки по лісу та попри річку. Та найкращий пункт, якого завжди не вистачає в горах після довгого жаркого дня, це цивілізований туалет та душ з гарячою водою. Ціна дуже варіюється, але загалом там досить доступна – від 10-15 до максимум 50 за ніч. І якщо це на секундочку здасться високою ціною, ось скільки доступних ночівель у радіусі 1 години їзди від цих озер. Так, тільки 2 номера в наявності і обидва поза $500 за ніч. Але перед тим, як повертатись до великих міст, заїдемо до маленького містечка на 1000 кілометрів далі на північ, куди мене відрядили по роботі. У Канаді мізерне населення на отакі космічні розміри, і тому містечком, таун, тут називають все, що має більше 1500 людей. Одним з таких є Четвін, де я жив і працював 1 тиждень. І як на 2500 людей, тут є аж забагато інфраструктури. Тут є велика школа, ігрові майданчики, десятки ресторанів, розважальний центр з льодовою ареною і багато іншого. Але що мене зацікавило, це ось ці дерев'яні експонати. У червні тут проводиться щорічний міжнародний турнір з вирізання по дереву бензопилою. Таких у світі проводиться тільки 2 – тут і у Японії. Триває цей турнір 4 доби, і потім визначається переможець. Учасникам дають кусок дерева і 3 дні по 10 годин, і ще 5 додаткових годин в неділю, сумарно 35 годин. Потім ще дають маленький кусок дерева і всього-навсього 1 годину для того, щоб зробити маленьку скульптуру, яку на місці продають на аукціонах, і виручені кошти дають переможцю. Деякі бізнеса купують або замовляють учасників скульптури для себе. І тоді учасники мають можливості, якщо не виграти турнір і головний приз, то хоча б заробити з продажі бізнесам. І креативності і масштабу цього справді вражає. Просто подивіться на розміри деяких з них чи на деталізацію. Тут є і супермилі й добрі створіння, звичайні тварини, міфічні істоти, герої з фільмів, навіть роботи, дракони і динозаври і багато-багато іншого. Хтось випиляв навіть пуйла з Кадировим. Ну і мій фаворит – це ось цей найстаріший з Енті, з мишкою на руці, що був випилений якимось американцем на змаганнях 2018 року. Для порівняння я маю 1,80 м і досягаю десь від сили до його пояса. Тож висота цієї скульптури десь плюс-мінус 4 метра, і деталізація вражає. Ну і так, щоб підсумувати, не можу сказати, що я прям рекомендую приїхати сюди, що це дуже захоплююче, дуже класне і варте вашого часу і відвідування, враховуючи, наскільки воно далеко. Але сама ідея цього фестивалю, сама ідея таких от дерев'яних статуй мені дуже заходить. Воно дуже гарно прикрашає місто, і я вважаю, що таке би мало бути, або як мінімум дуже гарно підійшло організовувати в якомусь із наших українських міст, там Ярем чи подібних, для реклами і розвитку місцевого туризму. І, погодьтесь, що мати от подібну статую у вашому місті чи селі, це дуже прикольно. Це привертає дуже багато уваги і насправді я бачив десятки машин, які зупинилися буквально за півгодини, щоб сфотографувати ці статуї, і заодно зайшли в місцеві магазинчики, в якісь будки, що приплив туристів потрібно нам. Тож місцеві сільради беріть на замітку.
До речі, чи помітили ви зміну кольорів і постійну туманність навколо? Це не фільтри і не фотошоп, навіть не так звана золота година дня і не якийсь класний захід сонця позаду. Насправді це дим. Дим від пожежі, яка знаходиться за кількасот кілометрів від мене. Але наслідки відчутно аж тут. Я пробув тут тиждень і очі не переставали сльозитись, а запах диму у повітрі був постійним. І це пожежі – одна з найбільших проблем Канади. Практично щороку тут трапляються так звані дикі пожежі, які просто вражають розмахом. Деякі забирають життя лише диких тварин, деякі спалюють якісь села, а через деякі евакуюють тисячі людей. А особливо потужні спалюють цілі містечка вщент, включно з будівлями. Пожежі бувають настільки великі, що їх деколи виміряють розмірами країн Європи. До прикладу, найбільша пожежа 2014 року була за площею 34 тисячі гектарів. Це більше, ніж Молдова, Бельгія, Македонія, чуть не вдвічі більше, ніж Словенія. І подібних пожеж може бути кілька за рік. Для більш чіткого порівняння проведу аналогію. Одеська область – це найбільша область України і має 33 тисячі гектарів. І ціла область менша, ніж одна пожежа. Найменша область – Чернівецька. І ця пожежа в 4 з копійками разів більше, ніж ціла область. Я не зміг зняти відео самої пожежі, так як під'їзні дороги перекриті, а дрона на той момент у мене вже не було. Але коли я проїжджав недалеко від осередків вогню по роботі в різні частини Британської Колумбії, то мав можливість побачити на свої очі цілі випалені ліси. Насправді це дуже сумно бачити знищену природу і усвідомлювати, що воно ніколи не буде вже таким, як було, якщо взагалі відживе хоч в якомусь виді. Але ці спалені ліси надихнули мене заїхати до одного унікального місця. Нагадаю, що наразі я знаходжусь за 850 кілометрів від океану і за стільки ж від Ванкуверу. А це означає, що я вже не в тому самому кліматі і тут все зовсім по-іншому. А поки у Ванкувері поза 25 градусів тепла, по цю сторону Rocky Mountains від сили 10 градусів тепла, і то це посеред обіду. Так що я от трошки утеплився і зараз покажу вам ще одне дуже цікаве місце. Не дивлячись на те, що Канада і так в топі країн по захищеності природи, і тут є майже 100 провінційних та 48 національних парків, тут досі знаходять раніше не дуже відомі чи розкручені місця і намагаються їх зберегти від бізнесу. Щоб не було непорозумінь, скажу, що парком в Канаді називають те, що у нас називають заповідниками чи заказниками, і є відповідно обласні та національні парки. Так, тут теж є і звичайні міські парки, і маленькі сквери, але словом парк визначають і одне, і друге, і третє. Так, у нас трошки більше слів і різноманіття в цьому плані. Ось цей Ancient Forest Provincial Park є найновішим парком Британської Колумбії і був заснований у недалекому 2016 році. Коротенька історія цього парку є приблизно такою. Спокон віків у цих краях жили корінні народи Канади, які тут займались рибальством і збиранням цілющих трав. Йшли роки, тут збудували дорогу, міста і містечка. Основною галуззю економіки в цих диких краях, звісно, була лісозаготівля, і величезна кількість дерева була знищена. В якийсь момент випускник одного з місцевих університетів проводив дослідження по різновидах флори в околицях і наткнувся на кілька лікувальних рослин, які роками вважались втраченими назавжди. Але що ще цікавіше, він знайшов Red Cedar Trees, що українською означає «туя велетенська», якщо я правильно переклав. Ось таке приблизно звичайного розміру такого карпатського дерева. Дуже молодий кедр. І такий вже солідний кедр. Ось оце, що зліва. Ні. Ось оце от, наприклад. Це є приблизно таке доросле дерево в українських Карпатах. Ну і тепер порівняйте його до цього дерева. Тут в одному приблизно штук 15, напевно, що, якщо не 20. Але цікавіше, ніж розмір цього дерева, є той факт, що весь цей парк був тропічним. Так, помірно тропічний парк – це не рідкість. Але конкретно це є унікальним. Адже є єдиним таким в світі, який є оточений землею і іншими природніми зонами.
Просто таких лісів у світі є немало, і навіть у самій Канаді, і навіть у самій Британській Колумбії, але всі вони розташовані на побережжі океану. В той час як цей якось так склалось, що розташовується аж за 850 кілометрів від океану. І от коли цей студент зробив своє маленьке відкриття, виявилось, що більшість цих дерев уже були промарковані для зрубки. Але завдяки суспільному розголосу і благодійникам та волонтерам їм вдалося привернути увагу мас і розбудувати перші туристичні стежки. І тоді уряд вже не мав іншого виходу, крім як відмінити рубку і підіграти, ніби так все з самого початку і планували. І оголосили це новим провінційним парком. Мені здається, що туристів можна затягнути багатьма іншими речами в цікаві такі рідкісні і дуже крихкі місцини, не шкодячи природі. От, наприклад, вони тут розклали такий трейл, дуже гарний маршрут. Волонтери проклали повністю навколо, там щось 2 чи 3 кілометри. Зверху набили таке покриття, щоб не скользило, при тому, що зараз тут досить волого і падав дощ. Абсолютно не сковзять навіть кросівки. І є можливість просто гарно гуляти і насолоджуватись лісом. І без всяких там джипів, квадроциклів і іншої подібної фігні, яка дуже активно просувається, на жаль, у заповідних зонах в Україні. Просто треба думати, як зберегти природу і затягнути людей, а не тільки як затягнути людей. На вході є ось така дошка зі списком меценатів, також висвічується подяка волонтерам, які прокладали оці стежки. Я думаю, що це може послугувати прикладом для українців. Тепер це місце є просто красивим лісом, який у нас би називався заказником, з кількома кілометрами якісно зробленої стежки, кількома лавочками і інформативними табличками. Це є просто місцем, куди треба приходити, щоб заспокоїтись, перевести дух і усвідомити, що хоч природа і велична, вона потребує захисту людей від, в основному, інших людей. Хоч ось ці дерева сягають 40 метрів у висоту і 5 метрів у діаметрі, їх легко пошкодити, навіть стаючи на них. Ось так виглядає дерево, до якого надто багато разів, надто близько підходили люди. Тепер його обвели парканчиком, щоб дати можливість відновитись. Тож, цей ліс є важливим по 2 причинах. Перша причина – це просто прадавній ліс, який ніколи не був зрубаний. Другий – це його унікальність. Це є Rainforest, і ці дерева зазвичай не ростуть на такій далекій відстані від океану. Вони там зазвичай ростуть прямо попри океан, може там 50-100 кілометрів. До океану звідси їхати приблизно 900 кілометрів до найближчого. Але через те, що цей ліс розташований між 2 гірськими хребтами, і вони утримують вологу, тут так сталося природньо, що достатньо вологи, щоб такі дерева росли. Що я хотів би наголосити, це те, що це є прадавній ліс. Їх є чимало в Канаді, але дуже мало в Європі і також дуже мало в Україні. І з часом все менше і менше, бо тому що розвивається бізнес і треба рубати дрова. Але от що мене дуже напрягло вчора, коли я подивився випуск одного дуже цікавого і відомого блогера в Україні, його канал називається «Однією правою», він зробив випуск про український лижний курорт, який хочуть відкрити в районі Драгобрату, а для цього їм потрібно всього-навсього знищити праліс, якого і так дуже мало в Україні. І просто хотів вам показати праліс на випадок, якщо в Україні його скоро не стане, і вам не буде де на нього подивитись. Тому, поки є ще шанс, я думаю, що варто зібратись, підтримати різні організації, групи, ініціативи по захисту того важливого проєкту, тієї важливої місцевості, і не допустити забудівлю готелями, курортами, лижними трасами і всією тією фігнею. Того подивіться відео, яке я прикріплю знизу з цього каналу «Однією правою». Він там дуже детально, дуже так дотошно до всього подивився, розібрався, класно пояснив, показав, цікаво, гарно, наочно з відео. І там кожен може зробити свої висновки і далі підтримати правильну сторону. А наразі продовжуємо далі.
Гайда! А тепер за допомогою магії монтажу швиденько подолаємо майже 5000 кілометрів і опинимось у столиці Канади. Ну і в першу чергу головна будівля парламенту Канади на фоні оркестру, що грає гімн. Стереотипна столиця. На перший погляд, Отава не відрізняється від Торонто, Ванкувера чи більшості канадських міст. Звичайні скляні або бетонно-скляні хмарочоси, купа машин і всі кудись спішать. Але є тут кілька красивих і навіть унікальних місць, які я вам покажу. Але спочатку кавка і головна канадська національна страва. Традиційною національною канадською стравою називають путін. Майже як пуйло, але путін. Путін – це отака от страва. Це, по суті, картопля фрі жарена, полита підливкою і з сиром. Все. Це от вся страва. І воно все досить смачно, як і будь-який фастфуд. Тут більшість людей харчується або таким, або бургерами. Макдональдс супер популярний. І це все прикольно, тільки є одна проблема. Така їжа викликає дуже багато проблем зі здоров'ям. У Канаді понад 60% населення має зайву вагу. Але зайва вага – це ще не проблема. Зайва вага – це таке ніби кілька кілограм, які не впливають на здоров'я. Але є інша сторона також. 25% від цього населення, тобто кожен четвертий канадієць, хворіють ожирінням. І коли я кажу ожиріння, я не намагаюсь когось образити чи зачепити, а просто вживаю це слово як науковий термін для цього захворювання. Тут я би хотів наголосити, що не тільки путін чи фастфуд винні у проблемах зі здоров'ям. Це просто головні чинники. І дуже глибоко вникати у цю тему у цьому відео я не хочу, але їжа є частиною подорожей, і тому про неї я зараз швиденько розповім. Стандарти і допустимі норми у їжі в Канаді дуже відрізняються від європейських. І вони є нижчими. І тут мова йде не тільки про готові продукти по типу там снікерсів, кока-коли, того ж самого фастфуду, а навіть про базові речі, такі як борошно, молоко, яйця, і овочі, і фрукти. Величезні корпорації змушені змінювати складники своїх продукцій, щоб продавати в Європі. І тому навіть такі дуже, здавалось би, універсальні продукти по типу снікерсів і кока-коли у Європі є набагато смачніші і менш шкідливі. Те ж саме стосується овочів і фруктів. Канада взагалі дуже платоспроможна країна і люди заможні. Тому величезні корпорації зробили все, щоб монополізувати цю сферу і витягнути як побільше грошей. Вони імпортують дешеву продукцію з третіх країн, роблячи місцевий бізнес неконкурентноспроможним і тому недоступним для людей. І якщо ви підете у якийсь великий мережевий супермаркет, ви зможете придбати всю продукцію за дуже приємною ціною. Але якість буде ніякою. Якщо ж ви захочете щось якісне, органічне і смачне і підете шукати в місцевих магазинчиках, то ви знайдете, але вам доведеться заплатити в 3, 5, деколи навіть 10 разів більше за ті ж самі речі. Але хліб всьому голова, тому яскравий приклад покажу саме на ньому. Десь 9 років тому я вже пробував зробити експеримент з хлібом, з тривалістю його життя в Канаді. І тоді я здався вже через 2 тижні. Цього разу я вирішив, що я дотримуюсь до кінця, скільки він буде жити. Тому я пішов в місцевий магазин, купив булочку і одну з упаковки запакував собі і привіз з собою в Європу. Для любителів цінників скажу, що нормальний справжній хороший хліб у місцевих хлібобулочних буде коштувати десь $10-12. В той час, як хліб у супермаркеті буде коштувати $1, може $2. Купив я оцю булочку ще у вересні 23-го року. Ну і щоб не забувати про експеримент, я її тримав прямо біля кавоварки, щоб кожен ранок знімати і дивитися, скільки вона вже прожила. Йшли дні, тижні, місяці, і якось при переїзді я вже просто забув і збився слідкувати за нею щодня.
Але ось на вулиці травень 24-го року, а ця булочка досі не змінилась ні на вигляд, ні на дотик, ні на запах. Тому про корисність такої продукції ви можете зробити свої власні висновки. Все, це була остання нотка негативу в цьому відео. Надалі залишилось тільки позитивне. Повернемось до Отави. Це був мій третій візит до цього міста, тому воно мене особливо не вразило і не здивувало. Але завдяки цьому я зміг скласти плюс-мінус об'єктивне враження про місто, не дивлячись на те, що провів у ньому всього лиш один день цього разу. Мені подобається в ньому те, що це не якийсь чисто бізнес-центр з виготовлення повищих бетоно-скляних конструкцій, як, наприклад, Торонто. Десь-не-десь тут проглядається смак в архітектурі, і це не може не тішити око. Також сюди приїжджає чимало туристів, і тому місто підлаштовується під них і стає кращим. Помимо архітектури, тут є багато музеїв, туристичних заманух, парків і скверів. А сам центр міста є гулябельний, на відміну від 99% міст Канади. Головною фішкою Отави є канал, який є єдиним ЮНЕСКО-об'єктом у цілій провінції Онтаріо. Ще 200 років тому він був побудований як запасний річковий варіант доставляти провізію з Монреалю та Отави до Кінгстона, який на той момент був столицею Канади. Побудували його для того, щоб мати річковий доступ, який би не межував з Америкою. Зараз же це просто красива річка, яку можна контролювати. Тому в теплу пору року тут плавають яхти і кораблі, а в холодну воду опускають і вона замерзає, перетворюючись на найбільшу у світі льодову арену. У мене немає фото чи відео з зимових, але виглядає воно приблизно ось так. Майже 8 кілометрів безкоштовного цілодобового катка. Просто уявіть собі. Коли мій брат вчився тут в університеті, зимою він добирався до навчання саме на коньках. Ось така от фішка міста. Ну, з погодою мені, звісно, не пофартило. Тут погода міняється 3-4 рази на день. З супердощової до супержаркої і знову до супердощової. Наразі падає дощ, але це, в принципі, мені нормально, тому що якраз зараз йду на екскурсію всередину. Це головна будівля парламенту. Тут засідають посадовці і придумають, що кому робити. Можна безкоштовно сходити на екскурсію, якщо зареєструватись наперед. Тут заборонена відеозйомка, тому нічого особливого показати не можу. Але всередині все гарно і гід цікаво розказує історію будівництва і сучасне використання. Я не фанат екскурсії, але так як це безкоштовно, то можна сходити на півгодинки. На протязі цієї поїздки мені не дуже везло з погодою. І поки я вийшов, я отримав ось таке сповіщення. До легенького доща доєднався вітер, і я зрозумів, що на цьому краще закінчувати прогулянку Отавою. А наразі, поки мене не застав шторм, я пиляю в Квебек. A tornado touched down in the Ottawa area during a severe thunderstorm on Thursday. Environment Canada confirmed it happened at around 7 p.m. near Metcalfe, just southeast of the nation's capital. Time-lapse video shows the incredible storm moving into the region. Я прибув у Монреаль вже під вечір, і мені зразу здалося, що я попав у іншу країну. Мене сходу вразило кілька речей. По-перше, я виявив, що на місто з населенням майже 4 мільйони людей практично немає вільних місць у хостелах чи готелях в радіусі години ходьби від центру, що є дивно для будь-якого міста. Друге – нічне життя. На відміну від інших канадських міст, нічне життя тут – це не ресторани чи клуби, а більш європейське. Тобто смачна вечеря на літніку з видом на гарну площу чи будівлю та прогулянки під живу музику. Третє – величезний район, який називають Старим містом. Він простягається на кілька кілометрів бруківочних доріг, прекрасної архітектури і в ньому відсутні машини. Тут справді можна просто погуляти. Вам може здатись дивно, що я так наголошую на можливості гуляти і відсутністю машин хоч десь, але це реалії Канади. Це в Європі можна з насолодою прогулюватись містом і йти на роботу. Тут, в першу чергу, будують трасу. Все крутиться навколо машини, незалежно від міста і його розміру. Саме тому я був таким враженим цим містом. Нічний центр Монреалю плюс-мінус ділиться на дві частини.
Одна частина – це в самому центрі гарні вулички, де вуличні музиканти створюють атмосферу Європи. А друга частина – це місця фестивалів. Монреаль – це просто рай для фестивальщиків. Щороку тут проводиться майже 100 фестивалів. Більшість з них припадає на травень-вересень, тому насиченість музики в цей час просто нереальна. На вихідних, коли я там був, випало 7 фестивалів на 2 дні. Я не є фанатом фестивалів чи великих концертів, тому я більше насолоджувався першою частиною нічного життя. І то не дуже довго, бо треба було поспати перед наступним днем. Поспав я рівно 4 години, бо хотів зловити гарний схід сонця з видом з гори на місто. Позаду мене гора Роял, тобто Королівська. І в честь цієї гори було назване це місто – Маунт Роял, Монреаль. Погода була хмарна, і моя камера в принципі не дуже пристосована до зйомки в поганому освітленні, тому якось так. Маунт Роял або Монреаль – це французька версія фрази «Королівська гора», яка є класним доповненням міста. Ця гора, яка одночасно є і парком, розташована в центрі, за кілька хвилин ходьби від старого міста. Гора – це трошки гучно сказано, адже висота лише 233 метри, але чи багато міст мають гору в самому центрі взагалі? Цікавий факт, пов'язаний з висотою гори – це офіційна заборона будівництва хмарочосів висотою вище цієї гори. Тому найвища будівля у місті має лише 205 метрів. І якщо по українських рамках це високо, то це навіть не половина висоти найвищих будівель у Торонто чи Нью-Йорку. І як на мене, то краще мати гарний парк з красивим видом на місто, ніж спорити, в кого вища вежа. До речі, якщо вже згадав про Нью-Йорк, то скажу, що ще на початку свого розвитку місто найняло відомого ландшафтного дизайнера Фредріка Олмстеда, який і здизайнував Централ Парк у Нью-Йорку. Схід сонця не задався, але завдяки тому, що я проснувся так рано, я міг насолодитись центром міста до того, як тисячі людей заповнили вулиці. І це найкращий час, щоб досліджувати в принципі будь-яке місто. Почнемо з того, що Монреаль порівняно з іншими містами Канади виглядає як той самий ідеальний син маминої подружки, до якого тобі далеко і ніколи не бути таким хорошим. От лише пара швидких фактів, де Монреаль є або першим, або найкращим, або найбільшим, або ще якимось най-най-най. Монреаль стало першим містом в Північній Америці, якому було присвоєне звання ЮНЕСКО. Монреальська вежа – це найвища нахилена структура в світі, яка має 175 метрів. Кут нахилу 45 градусів. Для порівняння, вежа Пізи нахилена тільки на 4 градуса і всього-навсього в третину висоти. У Монреалі розташований Олімпік Стедіум, який є найбільшим у Канаді. Ораторій Святого Йосифа є найбільшою церквою в Канаді. Монреальський міжнародний фестиваль джазу був заснований у 1980 році і є найбільшим міжнародним фестивалем джазу у світі. Найбільший фестиваль французької музики в світі проводиться саме у Монреалі. Більше ніж 85% усіх світових продуктів, зв'язаних з кленовим сиропом, виготовляється в Квебеці. Найбільший базар під відкритим небом в Північній Америці теж розташований в Монреалі. Найбільша в світі виставка ляльок Барбі, яка налічує поза 1000 унікальних Барбі, теж розташовується в Монреалі. Найстаріша пивоварня в Північній Америці Молсон була заснована у Монреалі. Перша сучасна гра у хокей була зіграна саме у Монреалі у 1875 році. Монреальська команда з хокею виграла найбільшу кількість кубків Стенлі у світі – 24. Перша в історії гра NHL була зіграна саме у Монреалі і виграна теж монреальською командою. Перші літні Олімпійські ігри в Канаді були проведені саме у Монреалі у 1976 році. Монреаль – це найбільше у світі франкомовне місто після Парижу. Монреальський арт-музей є найбільший арт-музей в Канаді. І, в принципі, ще багато-багато інших. Тут справді красиво і якась унікальна атмосфера. Тисячі туристів, які приїхали на фестивалі тусити впереміжку з іншими тисячами, які приїхали погуляти по музеях і ресторанах, створюють відчуття міста, яке живе, а не якихось бетонних джунглів. І навіть у бізнес-районах з висотками є свій шарм. Адже поруч завжди є якась старіша церква або урядова споруда, яка заставить на секунду переміститись у Париж. Останніми роками світ переживає кризу нерухомості, так званий housing crisis. І це дуже відчутно у Канаді.
Середня вартість житла 5 років тому була 450 тисяч доларів. Тепер майже 800 тисяч доларів. Це середня ціна по всій Канаді, а у Ванкувері, наприклад, це може бути кілька мільйонів за квартиру. Так, саме мільйонів і саме доларів. Ось просто приклад цін на рандомному ріелторському сайті. Як бачите, 2 кімнатки в центрі Ванкувера йдуть за 6-8 мільйонів. Особняки у найгірших і віддалених районах будуть починатись десь від 2-3 мільйонів і сягати 20 поближче до центру. Це космічний темп зростання цін на нерухомість, і, звісно ж, це вплинуло на ціни на оренду. За ці ж 5 років, до прикладу, у Ванкувері середня ціна оренди двокімнатки виросла приблизно з 2200 до 2900. І це тільки офіційні дані, які я думаю, що занижені, бо сам шукав квартиру і дивувався, як ціни ростуть не по днях, а по годинах. До прикладу, коли я прилетів у Канаду у лютому 21-го і дивився на оренду квартир у одному будинку, ціна була $1600-1700 доларів. Це не Ванкувер, а невеличке містечко Нью-Вестмінстер в околиці, тому ціни, звісно, дешевші. А вже через 1,5 року, коли я летів з Канади і просто заради інтересу глянув ціни в тому ж будинку на ті ж квартири, то ціна вже була 2300. Тобто трошки більше, ніж 30% за 1,5 року. Але Монреалю вдається тримати ціни на оренду на порядок краще. Оренда тут $1900 порівняно з 2900 ванкуверськими. І це прям така відчутна різниця у більш ніж 30%. Хоча середня зарплата вища лише на $1700 в рік, тобто приблизно на 2%. Подібна ситуація і з продуктами, школами, з садиками, комуналкою, зв'язком і в принципі майже з усім. Тому тут Монреаль знову отримує жирний плюсик від мене і ще раз приємно вражає. Також Монреаль є досить велосипедним містом. Я не один раз бачив цілі групи велосипедистів. І в принципі поза старим Монреалем, але поблизу центру, достатньо комфортно можна обходитись без машини, що дуже нетипово для канадських міст. На цих вихідних, крім кількох музичних фестивалів, тут проводився фестиваль італійської культури у районі міста Петіт Італі. В одному місті тут зібрались декілька десятків народів, які тусуються приблизно поблизу один одного. Не виключенням стали і українці. Я прогулявся до Великої Української церкви, поблизу побачив десятки українських прапорів на балконах та машинах. Тут навіть є парк з назвою Україна. За роки, що я провів у Канаді, я перетнув цю країну кілька разів. Відвідав більше міст і містечок тут, ніж навіть в Україні. З 15 найбільших міст я був у 13 і у всіх містах-мільйонниках. Але саме це місто мене привабило. Якщо взяти всі інші міста разом і об'єднати їхню пристосованість до людей, а не тільки машин, і перевести це в метри, чи квартали, чи вулиці, то у Монреаля буде більше, ніж у всіх інших разом. Я так захопився прогулянкою по місту, що забув, що я планував зловити захід сонця з тої самої гори, якщо вже схід вийшов не дуже. Але, як назло, єдиний мінус Монреалю зіграв саме в цей момент. Коротше, один недолік таки тут є, і то такий дуже важливий. Це транспортне сполучення. Автобуси тут ходять дуже рідко і часто просто не погодинно, як мали би бути. Навіть метро приїжджає запізно. Або буває, що просто пропускає свою хвилину. І загалом розклад метро – це раз на 35 хвилин, а на вихідних, а в будні раз в 45 хвилин. Ну це взагалі жесть для великого міста. І от я мав бути тут ще півгодини назад, а тут шикарний захід сонця, купа людей, і всі вже вертаються. Я от один ще лишень біжу. Просто через те, що метро одне не приїхало, а автобус трошки запізнився. І от я ще не дійшов, але захід сонця мав бути прикольний. Як я й обіцяв, тільки 6 хвилин. Надіюся, зміг показати вам щось нове, і ви змогли відкрити цю країну для себе з інших сторін. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись.